Брати Грім, стоптані черевички. Багато-багато років тому жив собі один король. Було у нього 12 дочок, і усі такі красуні. Увечері, коли вони лягали спати, король їх спальню замикав, а вранці, коли її відмикав, завжди помічав, що черевички у дочок усі від танців стоптані. Король ніяк не міг зрозуміти, чому це відбувається, і звелів оголосити по всьому королівству, хто дізнається, де його дочки ночами танцюють, може вибрати одну з них собі за дружину, а після його смерті стане королем. Але якщо протягом 3 днів і ночей він ні про що не дізнається, голова з пліч. Визвався скоро один королевич узятися за цю справу. Його добре прийняли, а ввечері відвели у кімнату біля зали опочивальні. А щоб королівни нічого не зробили таємно, двері у залу залишили відчиненими. Та раптом повіки у королевича, мов свинцем, налилися, і він заснув. А вранці прокинувся, і виявилось, що усі черевички стояли у залі, але підошви на них були протерті. І на другий, і на третій вечір сталося те ж саме. Врешті-решт залишився королевич без голови. Багато відважних принців приходило потім, та всі вони поплатилися життям. Сталося так, що саме оце місто йшов зі служби солдат. Зустрілася йому по дорозі дуже стара жінка. «Куди йдеш, служивий?» «Та я й сам точно не знаю. Але сказати по правді, хочеться дізнатися, де королівни під час танців черевички стоптують». «Про це дізнатися не так вже й важко», – промовила жінка. «Ти не пий вина, яке тобі піднесуть увечері, а прикинься, ніби міцно-міцно спиш. І візьми цей плащ. Якщо ти вдягнеш його, то станеш невидимим і зможеш проникнути куди завгодно». Солдат, послухавши доброї поради, вирішив узятися за цю справу. У королівському палаці його добре прийняли, а ввечері, як прийшов час лягати спати, відвели його у кімнату поряд з опочивальнею. Коли він зібрався вкладатися спати, прийшла старша королівна і піднесла йому келих вина. Але солдат виявився хитрішим. Він прив'язав до підборіддя губку, вино усе і всмокталося, і він жодної краплі не випив. Потім солдат вліг у ліжко і прикинувся, ніби спить глибоким сном. Почули це 12 королівин, одразу відчинили шафи, скриньки з коштовностями, дістали розкішні плаття і стали чепуритися перед дзеркалом. І радіють від того, що скоро зможуть знову танцювати. Коли принцеси були вже готові, старша підійшла до свого ліжка і постукала в нього. Ліжко опустилося у підземелля, і королівни зійшли одна за одною униз через підземний хід. А солдат, не гаючи часу, накинув на себе чарівний плащ і спустився униз слідом за молодшою. А коли спускався, злегка наступив їй на плаття. «Що це?» – злякано вигукнула королівна. «Хто схопив мене за плаття?» «То ти, мабуть, за гачок зачепилася», – промовила старша королівна. Зійшли вони усі донизу і опинилися на чудесній алеї. Там листя на деревах було срібне. Воно так і виблискувало, так і сяяло. Солдат подумав, візьму я щось на згадку. І він відламав з дерева гілку. Раптом почувся страшний тріск.
Наймолодша королівна скрикнула. «Тут щось недобре, ви чули тріск?» «Це салютують від радощів, що ми скоро звільнимо від чар наших принців», сказала старша королівна. Потім вони пішли по іншій алеї, де листя на деревах було усе з чистого золота, і зрештою по третій, де було листя з чистих алмазів. Солдат підламав з обох дерев по гілці, і кожного разу чувся гучний тріск. Нарешті підійшли вони до великої ріки. Біля берега стояло 12 човнів, і у кожному човні сиділо по прекрасному принцу. Вони чекали своїх принцес. І коли королівни підійшли, кожний посадив одну до себе у човен, а солдат сів разом з наймолодшою. «Чого цей човен раптом став сьогодні важчим? Мені доводиться гребти з усієї сили», – промовив принц. «Це, мабуть, від спеки», – сказала наймолодша королівна. «Мені щось теж недобре сьогодні». На іншому березі стояв чудовий, яскраво освітлений замок. Звідти лунала весела музика. Принци перепливли через ріку, увійшли у замок, і кожний з них почав танцювати зі своєю коханою. Солдат теж танцював разом з усіма, та його, звісно, ніхто не бачив. Так протанцювали вони аж до самого ранку. Усі червички стопталися від танців, і довелося їм припинити свої веселощі. Принци перевезли королівин через річку, а солдат цього разу сів на передній човен до старшої. На березі вони попрощалися зі своїми принцами і пообіцяли їм прийти знову наступної ночі. Коли вони підіймалися по сходах, солдат забіг уперед і ліг у ліжко, а королівни ні про що не здогадувалися. І другу, і третю ніч солдат ходив разом з королівнами, але на третій раз узяв він з собою келих. Настав час йому йти до короля. Він узяв з собою три гілки і келих і пішов до короля. А 12 королівин стояли за дверима і слухали, про що він говоритиме. Король почав розпитувати. «Ну, розказуй, де мої 12 дочок вночі свої черевички постоптували?» «Разом з 12 принцами у підземному замку», – відповів солдат. І розказав королю усе, як було, а тоді показав йому три гілки зі срібним, золотим та алмазним листям і келих. Звелів тоді король покликати своїх дочок і запитав їх, чи правду каже солдат. Королівни в усьому зізналися. Тоді король звернувся до солдата. «Кого ж ти хочеш узяти собі за дружину?» «Я не такий вже й молодий, тож віддайте мені старшу королівну». Того ж дня і весілля справили. А після смерті короля солдат отримав усе королівство. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».